У Чернігові трьох людей засипало зерном. Рятувальники вивільнили тіла загиблих. Близько 11:00 17 вересня в Чернігові на території одного з підприємств під час розвантаження зерна з елеватору відбулося руйнування металевого конусу силосу, наслідок чого висипалося близько 100 тонн зерна. Під завалом опинилося троє працівників підприємства, повідомляють в головному управлінні ДСНС в області. Рятувальниками під час пошуково-рятувальної роботи з-під зерна було вивільнено тіла трьох осіб. На жаль, медики констатували смерть. Для проведення робіт було від ДСНС залучено 39 чоловік особового складу та 6 одиниць спеціальної техніки. Згідно з повідомленням поліції, загиблі були 1960-го, 70-го та 76-го року народження. Обставини події нині з'ясовують в рамках відкритого кримінального провадження за фактом порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою, якщо воно спричинило загибель людей, повідомляють в поліції Чернігівської області.